Мирне майбутнє. Днями на території Архангело-Михайлівського кафедрального собору в Черкасах відбулося свято для малечі. Анімація, конкурси, атракціони та майстер-класи. Дітки охоче бралися за творчі завдання і брали участь у розвагах. Також прилаштували присутніх солодощами. Присутні помолилися про закінчення війни, яку розв'язала Росія проти України. Благодійну акцію «Діти за мирне майбутнє» організували з нагоди Дня захисту дітей.